Депутатські канікули – не привід забувати про роботу, а можливість ближче познайомитися з виборцями, аби допомогти у вирішенні проблем. Дмитро Любота, якого рік тому обрали народним депутатом від 177-го мажоритарного округу від партії «Слуга народа», напередодні провів зустрічі у Куп'янську та відзвітував про виконану роботу. За цей рік дуже багато було проведено роботи, аби вивести цю кампанію на міжнародний рівень, на світові ринки, на ринки Євросоюзу, на ринки Білорусі, Китаю. І саме я зараз, як глава підкомітету секторіального співробітництва Комітету європейської інтеграції, займаюся напряму цим питанням. Перша ранкова зустріч депутата з трудовим колективом підприємства з переробки риби та морепродуктів Universal Fish Company. Протягом року Дмитро Любота піднімав питання про вдосконалення українського законодавства, а компанія, що виготовляє морепродукти та продукцію з різних видів риб, нещодавно зіткнулася з проблемою нерівних умов для іноземних компаній і українських виробників через велике мито. Для вирішення питання зверталися до усіх можливих інстанцій, адже вихід на експортні ринки створить 100 тисяч робочих місць. З цією проблемою звернулися і до народного депутата Дмитра Люботи. І вперше питання рушило з мертвої точки. Дякую йому за активну позицію, яку він прийняв в цьому питанні. Він дійсно допоміг нам, і зараз ми сподіваємося, наш питання здвинувся з мертвої точки. Друга зустріч нардепа – в Державному міжрегіональному центрі професійної освіти. Керівник закладу звернувся до нього із готовим проєктом по створенню навчально-практичного центру для зварювальників. Тепер на його реалізацію навчальний заклад отримає більше 5 мільйонів гривень. Після цього ми вже багато разів зустрічалися в Міністерстві освіти з міністром освіти, заступником міністра освіти. І вже можна казати про те, що вже утверджена ця програма і тут буде реалізовано цей проєкт. Дуже пишаюся тим, що я долучився до цього процесу і зробив все, що можу для того, щоб цей проєкт був реалізовано. З обранням Дмитра Валерійовича я вперше відчув піклування освіти, піклування профтехосвіти. До цього часу якось так народні депутати на наші звернення реагували досить скептично і все закінчувалося якоюсь відпискою. Це тільки початок, запевняє Дмитро Любота, та каже, він готовий допомагати мешканцям округу і надалі. Христина Сика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.